Тому що немає ніякого відповідального, то люди тоді і шукають іншу фігуру, яка може таку відповідальність на себе взяти. На цей момент, ну, за цим опитуванням, на даний момент, на п'ятирічку Володимира Зеленського, це Залужний. Можливо, пізніше ситуація зміниться, буде інше прізвище. Я не впевнений, що Валерій Залужний збирається становитись політиком. Я не бачу просто ознак його політичної діяльності. Але я точно бачу по цьому опитуванню, по його результатах, що люди шукають керівника, шукають лідерів, які здатні надійно, якісно захищати країну і брати відповідальність за захист країни.